Вчителька. Здравствуйте, дети. Поліцейський. Міліціонер. Моєму чувак нас кинули. Лікар. І я спасу тебе. І кандидат у народні депутати. Мама, ама, кумена. Мама, ама, кумена. Мама, ама, кумена. І зараз на протязі 5 хвилин я вам розкажу, чим поліція гірша за міліцію. Ти розумієш, що людям це не цікаво. А мені все одно на людей. А ви не боїтеся, що після цього за вас не проголосують? А я по Львову і не балотуюся. Сьогодні кубок можна виграти гарний фінансовий приз, чим самим підняти своє фінансове становище, становище державних працівників. О, якщо мене не задовільняє моя зарплата, то я ще підпрацьовую в нічному клубі на фейс-контролі. Нормально, нормально. Бахіле, де? Ось коли я прийду до влади, ви будете займатися тим, що вам подобається. А чим ви займаєтесь? Ну, маю кондитерську фабрику, але прибутків не дає. Малий ринок збуту. Я тобі скажу, не дуже той ринок збуту малий, де я до нього. От бачите, бізнес іде до влади. Ось таких поліцейських потрібно сажати. А ви вчора ні за що мого брата посадили? Можна якось порішати. З сучасною поліцією забудьте фразу «порішати». Давай 200 гривень, в мене кум там. Вот, диким був, таким і залишився. А зараз перенесемося в студентські роки. Вже тоді було видно, хто є хто біля ларька. 120. Хлопці, скидаємося по 30 гривень. Чуєш, закинь за мене, я тобі завтра віддам. Та що ж це я за людина така? Хіба 30 гривень – то великі гроші? Не віддам я тобі! Лучше куплю собі пачку сигарет! Ти лучше кидай курити! Як? Жуй жвачки! Ти поняв, що ти ляпнув? Ти бачив ціну на орбіт? Та я курити почав, бо жвачки дорогі! Та в мене діти замість того, щоб клеїти їх під парту, вже віддирають. Дай сигарету, резко. Останнє.